Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 квітня. Сьогодні у випуску. На 3 тижні раніше, ніж зазвичай, на Сумщині розпочалися весняні польові роботи. У Сумах прийняли виклик супергазу і відібрали для аналізу пробу блакитного палива. Фінальний етап 15-го всеукраїнського турніру юних журналістів стартував у конгрес-центрі СумДУ. На 3 тижні раніше, ніж зазвичай, на Сумщині розпочалися весняні польові роботи. Понад 37 мільйонів гривень надійшли в область із державного бюджету на щорічні одноразові виплати до 5 травня. Зростає захворюваність жителів регіону на кір. Ці та інші теми розглянули на обласній апаратній нараді. На 3 тижні раніше, ніж зазвичай, на Сумщині розпочались весняні польові роботи. Порівняно з минулим роком посівна здорожчала для аграріїв на 14% і обійдеться у 6 мільярдів 200 мільйонів гривень. Завершений комплекс підживлення озимих культур на площі 182 тисячі гектар. І з них 89% перебувають на сьогодні в доброму та задовільному стані. Триває сівба ярих сільськогосподарських культур. Зокрема, під урожай цього року передбачається провести відповідні роботи по зерновій групі на площі 449 тисяч гектар, по технічній групі культур – це площа 371 тисяча гектар. Два райони вже завершили відповідні роботи – це Буринський, Великописарівський. Два райони ще не розпочали відповідні роботи – це Середонобудський і Ямпільський райони. Цьогорічна тепла весна сприяє достроковому завершенню опалювального сезону. Право на відповідні рішення у влади на місцевому рівні. По місту Суми відключення споживачів від опалення розпочалося з 5 квітня і закінчиться приблизно 9 квітня. У Конотопі 9 квітня, Ахтирки 15 квітня, Рамни 12 квітня. Опалювальний сезон в області пройшли успішно, однак, наголошують обласні посадовці, підприємства теплопостачання не виконали умов розрахунків з НАК «Нафтогаз» і наростили борги до 160 мільйонів гривень. Сумщина – єдиний регіон, звідки обласна влада звернулася до Кабміну, і уряд своєю постановою ухвалив відстрочку оплати боргів до 1 травня. Однак проблему підготовки Сум до наступного сезону треба вирішувати вже зараз. Цей опалювальний сезон ми так вже дотягнули. В прямому смислі цього слова, по котельні північного промвузла, то наступний прийде дуже швидко. І нам все ж таки потрібно вирішити питання із схемою теплопостачання і взагалі з альтернативою котельні північного промвузла. Тим більше, що зараз ситуація, бачу, борги там збільшилися. Але ми бачимо, що кошти використовуються безконтрольно, неефективно. І сьогодні, маючи всі можливості, органи місцевого самоврядування свою функцію не виконують. На обласній нараді жодного представника Сумської міськради. Підсумки проходження опалювального сезону запланували розглянути 16 квітня на засіданні оперативного штабу і на засіданні колегії облдержадміністрації. На 25% більше коштів отримає цьогоріч Сумська область на ремонт місцевих автошляхів. На 2019 рік субвенцією з державного бюджету на ремонт та реконструкцію автомобільних доріг Сумської області передбачена сума 573 мільйона гривень на дороги місцевого значення. До 20% коштів, які передбачені на ремонт доріг місцевого значення, до 20% ці кошти можуть спрямовуватися на ремонт вулиць комунальної власності у населених пунктах. Звітуючи про роботу управління Держпраці в Сумській області, керівник територіального управління говорить, мають 33 позитивних судових рішення. Але там, де йдеться про безпеку в ліфтовій сфері, не знаходять підтримки з боку сумської влади. Мова про несправний підйомник, де на початку року загинуло немовля. У відношенні комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль», за результатами розгляду якого окружним сумським адміністративним судом 15 березня цього року прийнято рішення на користь управління про заборону експлуатації так званого ліфта вбивці. На жаль, підприємство «Суми Теплоенергоцентраль» самостійно відмовилось від заборони експлуатації цього ліфта, і ми вимушені були звернутися про вже примусову заборону. Мені здається, що у нас міська влада вже ні Бога, ні чорта не боїться, нікого. Просто, ну, якщо після таких моментів не реагувати, то про що тоді говорити?
Я вимушений буду сьогодні окремо на оперативному штабі ще з правоохоронцями підняти це питання. Набралися нахабності і подавати до суду про те, щоб скасувати заборону на той ліфт, який фактично спричинив цю трагедію і який не можна використовувати. Для того, щоб він ще когось був. В Держпраці вже отримали розпорядження прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана про початок позапланових перевірок підприємств, які технічно обслуговують ліфтове господарство. Так глава уряду відповів на лист звернення Сумської облдержадміністрації, і перевірки будуть проводитись не тільки по Сумській області, а й по всій Україні. У департаменті соціального захисту населення повідомили, що Сумщина вже отримала кошти з державного бюджету на одноразові грошові виплати до 5 травня. Відповідно до березневої постанови уряду збільшені їх розміри. Інвалідам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, особам з інвалідністю від загального захворювання та трудового каліцтва, і в тому числі учасникам АТО. Особам з інвалідністю першої групи – це буде 3850 гривень, особам з інвалідністю другої групи – 3400 гривень, особам з інвалідністю третьої групи – 2950 гривень. Учасникам бойових дій та колишнім неповнолітнім в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тривання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях та їх батькам – 1295 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 3850 гривень. Членам сімей загиблих та дружинам померлих інвалідів війни, дружинам померлих учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань – 840 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів гетто і інших місць примусового тримання, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога – 530 гривень, у тому числі і учасникам АТО. Щодо захворюваності на кір на Сумщині – негативна динаміка. З початку року в нас вже захворіло 171 особа. Хочу сказати, що ми вводимо ряд обмежувальних заходів в деяких медичних закладах. Це і пренатальний центр, це і Сумська дитяча обласна лікарня. З вчорашнього дня обмежувальні заходи введення в госпіталі для інвалідів війни, тому що також медичний працівник виявився скором. А яка ситуація в міському пологовому будинку? Захворіло протягом минулого тижня 31 людина, 25 дорослих і 6 дітей. 28 госпіталізовані, а троє лікуються амбулаторно. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Сумські підприємства, обслуговуючі організації, заклади освіти та медицини мають розпочати підготовку до наступного опалювального сезону. Такий проєкт рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету міськради. 5 квітня у Сумах завершили опалювальний сезон у житловому секторі, установах та на підприємствах. У школах, дитсадках і лікарнях ще тепло. Продовжити опалювальний сезон відповідно до вимог санітарно-температурних норм для вказаних установ. З наданням права їх керівникам закінчити опалювальний сезон своїм рішенням по письмовим зверненням керівників до ТОВ «Сумитеплоенерго» та дирекції котельно-північного промвузла. Департамент інфраструктури пропонує розпочати підготовку до наступного опалювального сезону та створити міжвідомчу комісію для контролю. Підприємствам, установам і організаціям міста, незалежно від форм власності, виконавчим комітетом Сумської міської ради у термін до 25.04.19 розробити заходи щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 19-20 років та надати їх до Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради. Забезпечити своєчасну і надійну підготовку об'єктів теплопостачання, електропостачання, водопостачання та водовідведення, житлового фонду, закладів освіти і науки, охорони здоров'я, транспорту. В свою чергу надавачі послуг з обслуговування житлових будинків та прибудинкових територій мають створити комісії та до 25 вересня надати до Департаменту інфраструктури копії паспортів із підтвердженням готовності до опалювального сезону. Далі на порядку денному – розгляд електронної петиції про розробку та реалізацію програми поетапного ремонту ліфтів у Сумах. Її члени виконкому не підтримують, оскільки програма ремонту підйомників вже затверджена у 2017 році. І там заплановано і заміна ліфтів, і ремонт, і їх модернізація. Тому ми в новій структурі запланований відповідний відділ, який вступає в силу 16 квітня цього року. Так, саме з такими повноваженнями, як пропонує сьогодні ініціатор даної петиції. Які пропонуються в петиції.
тобто петиція, вона враховує вже те, що ми вже прийняли, і те, що ми вже напрацювали. Напрацювали. І фінансово, і також структурно, щодо контролю за діяльністю даного господарства. Наступна петиція щодо ремонту дороги від вулиці Прокоф'єва до Прижепської. Капітальний ремонт даної дороги запланований на 2019 рік. На теперішній час департаментом інфраструктури проводяться роботи щодо будівництва лівневої каналізації. Після закінчення цих робіт управління капітального будівництва вийде з виконанням робіт щодо капітального ремонту даної дороги. Роботи на цій ділянці управління капітального будівництва планує завершити до кінця року. Загалом члени виконавчого комітету розглянули більше півсотні питань. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Провести аналіз протягом доби. Таку вимогу до «Нафтогазу» та облгазів висунув «Супергаз». У Сумах виклик прийняли і відібрали для аналізу проби блакитного палива. Про результати дослідження – далі. Ось мої умови. «Нафтогаз» робить аналіз газу зі своїх свердловин одразу після місця його видобутку. «Облгаз» робить аналіз на виході з газової труби біля будинку або квартири будь-якого українця. Я «Супергаз» кидаю виклик «Нафтогазу» і «Облгазу». Здайте аналізи на якість газу. Даю вам 24 години. Здавайте. Це відео з'явилось у мережі 8 квітня о 10 годині. Менш ніж за добу у ПАТ «Сумигаз» заявили – приймають виклик. Відбір проби проводять публічно. Перед початком – інструктаж. Не допускати відкритого вогню, не курити і не допускати посторонніх ліц за газовану зону. Для проведення аналізу фахівці відбирають пробу на одному з газорозподільних пунктів міста. От у нас пробоотборник, в який ми наберемо нашу контрольну пробу. От. І зараз ми путем заповнення цього балона, от, путем продування, ми відберемо пробу. От. Такий аналіз проводять регулярно, говорять фахівці ПАТ «Сумигаз». Територією області газ розподіляється майже 100 різними маршрутами. Щомісяця на кожному з цих маршрутів береться аналіз газу і на його відповідність кодексу та ГОСТа. Тобто аналізи газу постійно проводяться, постійно контролюються, оскільки ми відповідаємо за те, що розподіляється мережами Сумщини. Заповнений балон підписують і відправляють до сертифікованої лабораторії. Це обладнання у нас газохроматографічний комплекс, на якому будемо робити фізико-хімічні показники. От, все воно об'єднання з комп'ютером, тому от, він вже вийшов на режим. Обладнання визначає склад газу, його густину і теплоту згорання. За годину дослідження завершується. Метана практично 91%, інших вуглеводнів тут десь від 4, ну, етан, пропана більше, а вже далі йде більш тяжких вуглеводів, вже менше йде, менше 1%. Тож результати проведеного аналізу відповідають вимогам кодексу газорозподільних систем, заявляють газовики. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. Не користуватися газом 10 та 11 квітня. Із таким проханням ПАТ «Сумигаз» звертається до жителів 6 вулиць міста. Утриматися від користування газом просять мешканців проспекту Лушпи, вулиць Заливної, Героїв Крут, Інтернаціоналістів Івана Сірка та мешканців будинків 1, 1-1, 3, 3-1, 3-2, 7, 23, 23-1, 25, 37 по вулиці Харківській. Звертаємося до частини мешканців міста Суми з проханням 10 та 11 квітня з 9 ранку до 19 вечора не користуватися природним газом, оскільки в місті Суми будуть проводитись роботи по заміні обладнання на газопроводі високого тиску. Система буде заповнена газом, але у цей період ми дуже просимо споживачів зазначених адрес перекрити крани перед газовими приладами та у період з 9 ранку до 19 вечора не користуватись газом. Фінальний етап 15-го всеукраїнського турніру юних журналістів стартував у конгрес-центрі СУМДУ. Що чекає на юних конкурсантів впродовж наступних 4 днів – далі в сюжеті.
Перший обласний турнір юних журналістів відбувся у 2003 році. Вже за рік він набув статусу всеукраїнського. Ініціатором такої форми роботи з талановитими школярами стала Сумська гімназія номер 1. Саме тут щороку проводяться змагання. В свій час, це 15 років тому назад, гімназія задумалась над таким запитанням, що є турніри математиків, фізиків, хіміків по всій Україні. Що б нам таке зробити, який би турнір нам започаткувати, такий, щоб відрізнявся від предметних турнірів. І ми зупинилися на турнірі юних журналістів. Оцінює учасників турніру кваліфіковане журі в складі провідних журналістів, викладачів та студентів вишів. Цього року дуже складні завдання для домашнього розв'язання, і багато з них мають практичний сенс. Не теорії, яку ви читали в інтернеті, а там зйомки мікрофільмів, наприклад. Те, що не можна у когось украсти і видати за своє. І ці діти, як показали нам всі попередні турніри, можуть на рівні з дорослими, а іноді навіть цікавіше розв'язувати такі завдання. Упродовж 4 днів школярі презентуватимуть власні доповіді та братимуть участь у дебатах. Особливістю турніру є те, що це командна гра, і кожен з учасників має пройти всі етапи підготовки своєї доповіді, потім представити її, брати участь в науковій дискусії і, головне, вміти працювати в команді. Учасниками фінального всеукраїнського етапу турніру юних журналістів стали 23 команди з 9 областей. Ми дуже раді бачити всіх, хто приїздить до нас, тому що цього року реально 23 команди – це хорошо, це потужно. Приїхав Донецький регіон, представлений дуже добре, Харків представлений дуже добре. Є команди, які приїхали вперше. І я вважаю, що кожного разу, коли з'являється якась нова географія, то це дуже позитивно. Суми представляють 2 команди. Це збірна 10-ї школи «Еспада» та 1-ї гімназії «Нота Бене». Для мене турнір юних журналістів – це не просто турнір. Це вже така традиція, це такий певний досвід у моєму житті, який, я впевнена, знадобиться мені будь-де. Бо це не лише підготовка до журналістського фаху, це взагалі, я вважаю, підготовка до життя. Тут ми вчимося і дебатувати, і висловлювати свою точку зору, і відстоювати, і аргументувати все. Міністерство освіти і науки України, Сумська гімназія номер 1, Інститут модернізації змісту освіти, кафедра журналістики та філології СумДУ, Департамент освіти і науки Сумської ОДА, організатори турніру. Серед основних завдань конкурсу називають медіаграмотність та профорієнтацію школярів. Діти зараз визначаються з професією. І от розкрити себе в таких от заходах, в таких турнірах, знаєте, відчути себе таким юним журналістом, щось написати, зробити репортаж. Тобто, ну, ми намагаємося розкрити от якраз зараз дитину, його професійні от такі якості, які йому потрібно. Тобто, щоб дитина визначилася з професією. Дуже важливо, щоб діти, починаючи зі шкільного віку, вже починали професіоналізуватися, і, можливо, для когось саме журналістика стане вибором професії на все їхнє життя. Фінальна гра та визначення кращих юних журналістів України відбудеться 12 квітня. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. Рекордну кількість учасників зібрав у Сумах відкритий чемпіонат міста із жиму штанги лежачі. Які якості потрібні для підкорення штанги і яких висот досягають атлети області на змаганнях міжнародного рівня – дивіться далі. Те, що Сумщина – справжня кузня чемпіонів Європи та світу, пауерліфтери доводили не раз. Вразити журі та глядачів козацькою міццю збираються і сьогодні. Чемпіонат Сум, як би, завжди для нас це праздник. Приїдемо показати. У нас сильніших спортсменів. Рекорд у мене 302,5 кілограма. Я поставив 300 кілограмів в Люксембурзі, рекорд світу. А зараз хочу більше, може, 315-310. Як всі спортсмени хочуть чогось більшого. Крім працелюбства, Артуру та його колегам допомагає досягати успіху чітко поставлена мета – підтримка рідних і тренера.
Сейчас видно как бы положительные изменения, в принципе, команда у нас, да, хорошая, ну, области. Ездим сейчас постоянно на соревнования, как бы занимаюсь уже 5 лет, и вот последние года 2 у нас сейчас такая, ну, слаженная команда, занимаем командные места в командном зачете, ну, личные призовые места занимаем на чемпионатах Украины. В первую очередь заслуга тренера Могильникова Павла Михайловича, да, там, Коптилова Ивана Ивановича, там, директора нашей ДЮ США, да. В Палаці культури «Хімік» збираються сильні тілом і духом. Минулого року Владислав брав участь у змаганнях на інвалідному візку. Сьогодні, після протезування, він підкорює нові вершини. І от уже рівно через рік я виконав норматив кандидата в мастера спорту. Хоча цей спорт був для мене чужий, я мастер спорту міжнародного класу по біатлону. Доказую основні принципи життя, що ніколи не пізно починати заново, ніколи не пізно вчитися. Мужніх спортсменів вітають із початком чемпіонату посадовці. Переповнює так серце і душу, коли дивиться на вас, ви такі всі красиві, натхненні. Очі у вас світяться. Знаєте, ви от дійсно та еліта нації, яка робить нашу державу сильною. І я вам всім бажаю перемог. Особливу благодарність я хочу сказати публічному акціонерному обществу «Сумма Хімпром», яке вже на протяжении 30 років адміністрація і профсоюзний комітет розвиває національний вид спорту по лифтингу себе на предприятии. Ще одна подяка за всебічну підтримку голові громадської ради з питань фізкультури і спорту Сумської ОДА, депутату обласної ради Олександру Стрельченко. Если взять этот год, то было выделено с областного бюджета около 54 миллионов. Мы понимаем, что сегодня нужно вкладывать деньги максимум в спорт, потому что в будущем мы сэкономим на медицине, так как это в первую очередь инвестиции в будущее нашей страны, это создание сильной нации, здоровой нации. И поэтому мы будем всячески помогать, поддерживать наших спортсменов и создать комфортные условия для занятий спортом, для выезда на соревнования, для получения стипендий, чтобы у них была какая-то мотивация. Вони долають лінощі, а інколи й зневіру, і крок за кроком виточують, наче скульптори, ідеальне тіло. Щораз на змаганнях доводячи, козацькому роду нема переводу. Старт! Йде. Прес! Рек! Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин.